І ми продовжуємо наш телемарафон. Як бачите, продовжуємо ми його із бомбосховища. В Києві продовжують лунати сирени. Було вже зафіксовано близько 4 вибухів. Очевидці кажуть про вибухи, в тому числі в центрі міста, в районі бульвару Дружби народів. Можна ще сказати те, що ми тут теж його відчували, насправді, один з вибухів. Це були досить відчутні вибухи, дуже потужні, те, що говорять очевидці. Ну, от, власне, поки вся інформація, ще невідомо точно ні про постраждалих, ні про саме точні місця, куди були влучання, чи це була робота нашої ППО, чи це все-таки були ракети. Дізнаємося згодом, стежимо за цією інформацією обов'язково. Ну, а далі ми про селище Макарів на Київщині. Там терористичні війська були повністю знищені, заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Нині населений пункт повністю під контролем українського війська. Його звільнила 14-та і 95-та бригади. І Росія традиційно вже накриває артилерією мирне населення. Авіаудару ворог завдав по блокпосту і телевежі в місті Коростені. На Житомирщині загинуло 4 людей. У Миколаєві наші захисники відбили ворожий десант. На Харківщині окупанти прорвалися до міста Балаклія. А сам Харків другий день поспіль під масованими авіаударами російських військ. Окупанти знову гатять по житлових будинках, школах, лікарнях, телевежі. 3 церкви пошкоджено обстрілами. В день під вогнем опинилася гімназія для незрячих дітей. Поранень зазнав її директор. На Салтівці снаряд влучив у школу, в університеті імені Каразіна та сусідніх будівлях 4 загиблих, серед яких 3 поліцейських, 15 поранено. Протягом усього дня у місті не змовкали сирени повітряної тривоги. Ось так сьогодні виглядає район Харківської мерії. Знову окупанти гатять по середмістю Харкова. Розтрощено кілька будинків навколо. Ось той ще палає, ось там за рогом шукають дитину. Є інформація, що дитина може бути всередині. Рятувальники, ризикуючи власними життями, вже котру добу поспіль витягають людей з-під завалів. От це, походу, попадання. Сідайте сюди. Періодично лунають крики «повітря». Це означає, що російські літаки знову над головами. Щойно відбулись масовані бомбардування та обстріли центральної частини міста. Буквально тут поруч житловий будинок 4-поверховий постраждав. Зруйновані конструкції, внутрішні та зовнішні. Люди потребували допомоги, рятувальники негайно їх евакуювали. Наразі проводяться пошукові роботи, обхід кожної квартири. І шукаємо постраждалих. Порахувати кількість розтрощених будівель лише від цього одного удару по мерії рятувальникам не сила. У кабінеті мера, як і у всіх решта, вибиті шибки. Знову літак над головами. Поряд чергують кілька швидких. Подразділення. Ані шаурми, ані львівських наливок та шоколаду, ані харківської кави тут ще довго не буде. Суцільна руїна. Але і цього окупантам замало. Обстріл триває вже кілька годин. Внимание, всі, хто на дворце труда, зворачуємося в підрозділенні. Об'явіть по динаміку, по громкій. Зворачуємося в підрозділенні. Командирам отделений проверить личный состав. А це також серед місця Харкова, але кількома годинами раніше. Авіаудар по будівлі СБУ та Нацполіції. Але влучило і у сусідів корпус економфаку університету Каразіна. До місця події відразу було направлено рятувальників. Загалом 21 одиниця техніки, а також 90 чоловік особового складу ДСНС. Щонайменше 4 загиблих та 15 травмованих. 10 людей вдається дістати з-під завалів. Ось вам покажу, що він зробив пару хвилин назад. Це апокаліпсис 21 століття. У нього є проблема, що він не може потрапити до Харкова, тому що є ми, є армія. І тому
він зараз просто знешкоджує це місто. Вже другий день поспіль, рівно о 8:00, російські війська починають рівняти з землею середмістя Харкова. Вчора розтрощили Майдан Свободи. Святослав Вакарчук, який колись збирав тут багатотисячні концерти, сьогодні певен, українців не зломити. Вони можуть кидати бомбу на наші площі, але вони ніколи не розбомблять справді наш дух і нашу свободу. Ворог пошкодує про той день, коли зробив такі звірства з нашими містами, як те, що ви бачите позаду мене на найбільшій площі Свободи в Харкові. Україна переможе! Слава Україні! З Харкова Марія Малевська та Олександр Бринза. І як щойно стало відомо, що внаслідок авіаудару в приватному будинку в Ізюмі на Харківщині загинуло уже 8 людей, з них 2 дітей, повідомив заступник мера Ізюма Володимир Мацокін. Прикордонники евакуювали 7 українців із зони обстрілу в Волновасі. 7 днів жителі окупованого міста перебували в холодних укриттях без їжі і води. Декілька годин тому прикордонному підрозділу «Троє» з сусіднього міста Новотроїцьке вдалося врятувати 7 мирних жителів. З них 4 дітей 12-17 років. Вони ховалися в підвалах місцевої школи і через постійні обстріли не мали змоги вибратися. Зараз люди на підконтрольній Україні території. І більше 200 жителів селища Бородянка на Київщині евакуювали рятувальники. Про це повідомили у ДСНС. Одні більше 2 діб були заблоковані під завалами будівель, інші ховалися у підвалах. Бородянка під шквальним вогнем окупантів вже кілька днів поспіль. Ворожі снаряди прилітали у багатоповерхівки, супермаркети, реабілітаційний центр ветеранів та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Голова Київської облдержадміністрації Олексій Кулеба заявив, що загарбники навіть не дали зеленого коридору волонтерам, аби ті доправили допомогу населенню. Віктор Янукович – це політичний труп для України. Так відреагували в Офісі президента України на повідомлення, що Кремль готується оголосити Януковича очільником нашої держави. Про такі плани Росії повідомили журналісти «Української правди» джерела у розвідці. За їхніми даними, президента-втікача вже привезли до Мінська і Кремль готує його до спецоперації. Одним із її сценаріїв може стати заочне оголошення Януковича президентом України. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк у коментарі «Українській правді» сказав, у росіян повна відсутність розуміння, що ми за країна. Більше без айфонів та й усієї продукції Apple, зокрема макбуків. Apple іде з ринку Росії через війну, яку та розпочала в Україні. Також компанія обмежить сервіс миттєвої плати Apple Pay та Apple Maps. До слова, зазвичай Apple ігнорує політику. Їх свого часу розкритикували за те, що вони ніяк не відреагували на утискання Китаєм уйгурів. Тому санкціями через вторгнення в Україну експерти здивовані. Купити телефони або іншу продукцію від сьогодні в Росії вже не можна. Там позакривали магазини. Хто ж захоче реанімувати Nokia, пам'ятаючи, що модель 3310, про це теж можна забути, фінська компанія зупиняє теж постачання в Росію. Тож росіяни вже агітують переходити на свої власні телефони IATI-1. Але і тут є проблема. Виробник процесора до цього смартфона перестав постачати продукцію в Росію. Раніше Google прибрав зі своїх пошукових станцій російського телемовника RT тим, у кого картки санкційних банків тепер не заплатять за допомогою Google Pay. Свої продажі в країні-агресорці призупиняє Nike, а ще низка компаній, які доставляють товари з-за кордону, призупинили постачання до Росії і найбільші виробники чеського пива. У перечутті санкцій російський олігарх Роман Абрамович вирішив продати футбольний клуб «Челсі» та пообіцяв віддати всі кошти від продажу на допомогу постраждалим від війни в Україні. Окрім цього, гроші мають піти ще й на відновлення знищеної інфраструктури. Абрамович певнить, таке рішення ухвалив в інтересах клубу, вболівальників та спонсорів. Він додав, що продаж «Челсі» буде відбуватися за повною процедурою, а не в прискореному режимі.
Ціну продажу не розголошують, але за повідомленнями ЗМІ, російський олігарх хоче отримати за клуб 4 мільярди фунтів стерлінгів. І 13 осіб затримали поліцейські на Дніпропетровщині за підозрою у диверсійній діяльності. Це лише за один день. Вони збирали та передавали інформацію про пересування українських військовослужбовців та нашої військової техніки. Зокрема, у Кам'янському взяли двох жителів Луганщини з бойовою зброєю, набоями та гранатами. Ловити зловмисників активно допомагають і містяни. Правоохоронці вдячні за допомогу і навіть влаштували в мережі патріотичний відео-флешмоб. Далі дивимося. На Дніпропетровщині поліцейські щодня масово затримують диверсантів. У Дніпрі взяли двох – 22 та 29 років. У чоловіків правоохоронці вилучили паспорт громадянина так званої ДНР, підробний паспорт уродженця Донецької області, російські сім і банківські карти та одяг з символікою країни-агресора. У телефонах затриманих були фотографії наших військових об'єктів. Ще одного диверсанта піймали в Нікополі, бо робив мітки. Її майже непомітно, але насвічуючи фонарем, от вони легко розпізнаються. Це така от міточка. А тут ще циферки знаходяться рядом. М1, М2, М3, М5. Це означає, що в цьому будинку проживає така-то кількість міліціонерів або поліцейських, військовослужбовців. Вже шостий день у посиленому режимі патрулює Дніпро 35-річний поліцейський Сергій. Каже, у карному розшуку вже 10 років і вражений теперішньою пильністю громадян. Знаходимо, виявляємо і знешкоджуємо диверсійні групи, якщо вони є. Є, ну, громадяни у нас на даний час пильнують і виклики надходять з приводу того, що невідомі особи знаходяться. Два дні тому 5 осіб було знешкоджено. Сергія та ще зо півтисячі правоохоронців, нацгвардійців, рятувальників нині годують прямісінько у середмісті в управлінні ДСНС. Для усіх, хто на захисті країни зараз, польова кухня працює від самого ранку. За старшу – рятувальниця Світлана. Сьогодні в меню був рис, м'ясо, чай. Працюємо ми з 9 ранку, поки не мене потреба. Стараємося нагодувати всіх, щоб підтримати бойовий дух. А волонтери десятками пакунків приносять їжу. Тушенка, консервація, все, що принесли люди в стеклі. Тому що те, що відправляється з нашого пункту, йде напряму на фронт. Стекло на фронт не йде. Люди приносять щирі серця. Вже протягом кількох днів борди у середмісті Дніпра, які донедавна щось рекламували, мають єдиний загальновідомий меседж. Його відранку чіпляють комунальники. А правоохоронці райуправлінь області влаштували справжній флешмоб патріотичних звернень. Шановна громада і нешановні російські окупанти, нам є чим вас тут зустріти, і ми дамо вам належну відповідь. Слава Україні! Героям слава! З Дніпра Софія Богуцька, Ярослав Шийко. Ну що ж, і поки що на цьому все. Прощаюся з вами. Незабаром зустрінемося знову. А зараз Вадим Кавк'як продовжить. Вадиме.